Так. І ви вже на 9-му Бундештагу. Разом 6 років, я то трошки раніше дивався до Бундештагу. Я 7-й раз походжу, а 8-й раз взагалі на Бундештагу. Я колись в 2008 році, здається, приїхав вперше чи у складі однієї групи. І ми випадково приїхали чи в гаражі біля Луцька. І я приїхав такого, виявляється, є щось роблять. Чи патріотичний фестиваль, у нас є група, такий радикально патріотично влаштований, був проти алкоголю, і нам дуже це так підходило по самому костюмній стилістиці, по ідеології, і я з того моменту практично зібрався. Ну, за нашої пам'яті, за нашої вже роботи на Бандерштаті, він з двотенним став триденним, постійно збільшується кількість людей. Цьогоріч дуже багато людей вперше приїхали на Бандерштат, це дуже дивно. Вони десь почули, прочитали і приїхали, і багато, і це тішить, що щороку, я знаю, які є. Здавалося б, нібито, коли фестиваль Бандерштат безкоштовний, але працювала охорона, так само слідкували з тим, що не було вольних напоїв. І спочатку був переломний момент, коли фестиваль Бандерштат став платним. Для багатьох людей це стало таким як своєрідним типу протестом. Як це так? Ми тут їдемо на Бандерштат, а він платний. Але коли вони зрозуміли, що коли вони платять гроші, вони за ці гроші отримують кращу охорону, кращий звук, кращу сцену, кращих музикантів. Народ перший рік ще крутив носом, а потім вже нормально почали до цього ставитися. І, скажімо, чесно, серед усіх істочних платних фестивалів Бандерштат лишається найдешевшою, але по якості і по підходу він це краще. Він щороку з року в рік росте, прогресує. Що таке Бандерштат і сцена? Ми всі під сценою, а вам найкраще буде. Це чисті, щирі, світлі, не затуманені очі. Люди всі абсолютно тверезі. Це не може не радувати, коли ти говориш з адекватною людиною. Тим паче, коли ти на одній хвилі, вони з ними думаєш однаково практично. І вони знають, на що вони приходять. Вони приходять і водночас до того тривається, бо це вже гарна традиція на Бандерштаті. Наступний 10-й Бандерштат ювілейний. Чи є якісь плани на ювілейний? Я якщо скажу, мене замовлюють. Не можна розказувати, але справді готують дуже шокуючу новину. Але я не знаю, як вона не збувається. Ну, чесно кажучи, вона шокуюча буде для багатьох, але ми б її, от особисто ми з Вікою, не дуже б хотіли, щоб воно ставало в ту сторону. Тому що з однієї сторони це справді буде дуже великий стрибок вперед, але з іншої сторони створить багато певних нюансів і незручностей. Це буде заангажоване, я затуманився. Ну і тим паче, так, це хочеться, щоб лишалося родзинкою Волинської області. Мова йде про те, що Бандерштат перенесе. Ходять такі чутки, ми не можемо їх підтвердити чи скасувати, але не хотілося б, щоб було це. Я проти цього. У нас є він тут тішитися. Це мені взагалі як лученці сів на маршрутку і приїхав на фестиваль. Так, насправді просто в Києві є можливості в інших людей робити фестивалі. Але як показує практика, були колись там і Чайка фестиваль був. Вони всі позагиналися. Ну, не з відомих причин їх просто не стало. А от в менших містах, от в більшості випадки на Західній Україні, фестивалі пробивають собі дорогу, вигризають. Якщо в Києві знаходиться пузатий дядько, який каже, а скільки нам нужно денег? Відстібав, аби тільки там десь програмували його якийсь бренд. В Луцьку, в маленьких містах це страшенно важче зробити, тому вони, фестивалі, це є надбанням справді тієї області. Тому що вони вириваються, вибиваються фестивалі. А в Києві це столиця, величезні суми грошей, ротація цих грошей і можливо, воно, якщо його перенесуть, воно може втратити цю автентику, Волинську автентику. Єдиний плюс, що туди легше добиратися. Все. Все. Ще одне питання. Я знаю, що ви ведучі інших фестивалів, не тільки Бандерштату. В чому особливість на цьому Волинському фестивалю? Підрідний. Ми вже про це говорили. Тут найкомфортніше. І тут ти виходиш і не скажеш «Привіт, Житомир». Чи ти там сплутаєш. Цей фестиваль ні з чим не сплутаєш. Ну і ще, звичайно ж, я скажу таку, я взагалі, в Луцьку я приїжджий, я не місний, ми не місний, да, як кажуть, я понаїхавший, і, але коли приїжджаєш на фестиваль Бандерштат і сотні знайомих, тисячі знайомих облич, які кожного року пересікаються з нами на різних фестивалях, але просто тут от
Просто можливо через те, що це невелика територія, і ти бачиш, спілкуєшся, встигаєш поспілкуватися з усіма. Можливо, через те, що в нас немає огорожі, де ми можемо захватитися, і нас, щоб нас не смикали за сценою. І ми тут дуже легко доступні в плані там м'яч, Жуковська, підійди до нас, і ми підходимо, тому що до нас легко зловити по території, тому що ми так само гуляємо по ярмарку, збираємо собі якісь сувеніри. Ми беремо часто участь у різних там флешмобах, можна на вечірках посидіти. І доступ людей до нас є ледь не найбільший. Але він і найважчий водночас фестиваль, тому що дійсно ти знаєш практично кожного, хто під сценою. І, дай Боже, ти щось не поскажеш, тебе завтра на районі захопить. Ну і ще в плані важкості в ньому є теж свої нюанси. Тому що насправді ми проводимо багато фестивалів і значно більші. На них теж важко працювати, але після більших фестивалів лишається більше якась фестивальна депресія. Але перший дзвіночок фестивальної депресії, постфестивальної депресії, є фестиваль Бандерштат, тому що літо, останній місяць літа, ти розумієш, так, це перший фестиваль останнього місяця літа. Треба відриватися по повній, тому що потім знову буде осінь, зима, холод і це жага. Нудні сірі будуть. Я зараз тобі скажу, це був, я дреди зробив у 2006 році, вони десь були такі, ну, отакої довжини, ну, можливо, сантиметрів 20, зараз вже більше пів метра, напевно. Що ви зараз відчуваєте від цього фестивалю? Я не хочу, щоб він закінчився. Ні, ну я розумію, тиждень чи місяць фестивалю Бандерштат, то ніхто не витримає того. Але серйозно, чим ближче завтрашній вечір, тим більше якась така ностальгія. Концерт був, я стояв, знімав з фотоапаратом, і до мене підбігають, хапають мене, ну все. Я буду просто вбивати нафіг, бо я один, а їх чоловік 15. Вони мене тягнуть, кажуть, фотік, вони, оп, забирають фотік, віддають. Все спрацьовано. І до сцени, і я вже. Прибіг щасливий, каже, хочеш? І мене вже поносили по руках, чи відриваємось під сценою? Насправді, скажу чесно, я відривався на фестивалі Бандерштат до 2014 року. Крім 2015, якось було такого, я не міг відриватися. А так, практично кожного року я під 1-2 гурти йду, відриваюся, стрибаю саме отам. В більшості випадків, ну, цього року теж це буде завтра, і зараз на такі піду відриватися. Тому що перший раз фестиваль Бандерштат, коли ми не бігаємо всі в милі, шукаємо гурти, тому що отам треба за півгодини встигнути. Це відіграти. Взяли по 5, по 6 гуртів максимум в один це день. Прекрасно. Вони повністю встигають відіграти програму, а ми за той час встигаємо їх і послухати, і пофотографувати, і познімати, і позаписувати. І водночас там ми вирішувати питання за замовлення, і знайдені речі, і купа організаторських питань, які не треба знати всім решті людям. Але насправді, як зазвичай, так, ми лобу дві пісні, ти забираєшся і йдеш. Що найприємніше на фестивалі? Побачити м'яча, це передусім, бо це найкайфовіше, що може бути. Побачити гурти, побачити втомлених організаторів, втомлених, але задоволених. Особливо, коли вже завершили роботу взагалі фестиваль, їм ще розгрібати купу цього, тому вони щасливі, певні, сподіваюся. І найприкольніше і найкрутіше дивитися і відчувати, що люди відносять цього. Справді масу хорошої української музики. Тому що і не тільки української, зазвичай, ще багато білоруських гуртів. Насправді ми от по факту знайомилися з творчістю багатьох білоруських гуртів саме на фестивалі. Чому особливість фестивалю 2015 може у зв'язку з цим я тішуся тому, попри те, що люди будуть говорити за чи проти, є можливість зібрати гроші. Згадайте, минулого року купили після фестивалю Бандерштат автомобіль, який поїхав на схід. Цьогоріч так само, починаючи від того, що збирають кришечки, які підуть на протези військовим, постійно скрізь збираються кошти. Так люди вже скупі стають, ну не те, що скупі. Людей вже просто немає сили і немає коштів кидати просто в скриньки. А завдяки таким подіям є можливість зібрати, якщо фестиваль піде в плюс,
то так само знову обов'язково якась допомога виділяється хлопцям. Ну, плюс само собою налаштування, якщо минулого фестивалю ніс мету перезавантаження, називається фестиваль «Бандерштат», перезавантаження, коли треба було перезавантажувати розвиток, то коли влада вже півтора року тягне, не зрозуміло що, операцію АТО, яка апріорі не може бути два роки йти чи півтора, то цього року фестиваль «Бандерштат» вже йде під егідою «Наша перемога». Тобто навіть якщо серед людей починає вирувати впевненість те, що справді ми переможемо, навіть не враховуючи погляди і там вельмож, які керують по факту Україною зараз, то я вважаю, що це вже є таким першим кроком до справді справжньої перемоги. Тому що і для багатьох насправді є багато бійців АТО, які приїхали, хто зараз якраз ротація, і вони мають там тиждень-два відпочинку, і вони три дні це потратять, ну або хтось три дні, хтось один день, а вони приїжджають. Тому що це місце, де збираються однодумці, які, з якими можна поділитися, які підтримують по-справжньому, а не отак от завуальовано, типу, о, так, ви воюєте, дякую вам, хлопці, сильно, собі воюєте, а ви мене не забрали. І насправді завтра, що коли буде перекличка, хто з них приїхав, будемо згадувати кілька військових частин, хлопців, які зараз на сході, просто вони писали в Фейсбуці, що от я би приїхав, я б обіцяла, що ми їх згадаємо обов'язково зі сцени.